Багато людей відчувають сильний страх, побачивши павуків. Навіть якщо це малюк не більше міліметра завдовжки. Одне здатне заспокоїти – відсутність отрути. А чи так це? Насправді отруйні всі павуки без винятку, навіть найменші. Просто більшість цих членистоногих не здатні прокусити товсту людську шкіру. Та їм це й не потрібно, адже на людину вони нападають тільки в крайньому разі. І тільки для самозахисту. А якщо таке й трапиться, то в більшості випадків їх отрута не становить реальної загрози для здоров'я. Але то в більшості випадків. А ось про меншість варто поговорити докладніше. Південно-російський тарантул. Південно-російський тарантул, він же павук-вовк, є найбільшим павуком України. Ці павуки мають волохате тільце буро-рудого або більш темного кольору. Незвичайною здатністю павука є його вміння стрибати. Дуже любить посушливі місцевості, через що зоною проживання вибирає пустелі, напівпустелі, степи та лісостепи. Ви можете зустріти його на березі річки, в саду, городі та в багатьох інших місцях з м'яким ґрунтом, придатним для легкого копання, адже цей павук живе у норі, глибина якої сягає понад пів метра. На полювання цей павук воліє виповзати вночі. Харчується різними комахами і далеко від своєї нірки не відходить, а часом і зовсім з неї не виходить, чекаючи, поки необережна їжа сама до нього заповзе. Не нехтує навіть дрібними гризунами, жабами та ящерками. Великим тваринам та людям його укус не страшний, зважаючи на слабку активність, так як отрута містить невелику кількість білкових токсинів. За силою ж укуса тарантула можна порівняти з укусом оси або шершні, викликає невеличкий місцевий напряг та сильний, але терпимий біль. Іноді місце укусу може пожовтіти і залишатися таким до 2 місяців. Щоб зрозуміти, що тарантул стривожений, достатньо подивитись на його позу. У захисній стійці павук стає на задні лапки, а 2 передні задирає вгору, намагаючись здаватись більшим, ніж він є, паралельно оголяючи свої отруйні хеліцери. Аргіопа тигрова або брюніха. Ще один отруйний павук, який зустрічається на території України, прозваний у народі павуком зеброю через своє смугасте забарвлення. Ви легко впізнаєте цього представника павукового світу по попільному тільцю та чорно-жовтим смугам, розташованим по всьому черевці. Аргіопа має досить великі розміри. Так, самка цього виду може досягати до 4-5 см у довжину. Місцем проживання вибирає теплі регіони і віддає перевагу селитися в садах, неглибоких канавах, між каменями та скелями. Дуже любить плести мисливські сітки, в які в основному потрапляють різні комахи. Для людини укус такого павука не становить серйозної загрози, та й нападати першим він не стане. До того ж, на укус здатна тільки самка павука, і тільки якщо спробувати її роздавити або взяти в руки. Сам укус дуже болючий, а місце навколо рани швидко починає розпухати, супроводжуючись сильним почервонінням та онімінням значної площі шкіри. Може піднятись температура до 40 градусів. Біль проходить через 2-4 години, а почервоніння повністю спадає через 3-4 дні. Хіракантида – рід середнього розміру павуків. Тіло має світло-жовте забарвлення, але є й особини кремового кольору. Деякі мають сіруватий або червонуватий відтінок. Ареал його поширення простягається від Європи аж до Середньої Азії, а знайти його можна в саду, парку, заростях чагарників у високій траві. У раціон хірокантиди входять різні дрібні комахи. Характерною рисою цього павука є те, що він не плете сіток, так як є бродячим мисливцем, а активний, як правило, у нічний час. На свою жертву реагує тактильно, коли невдаха комаха торкається лапок павука, а той одним відточеним рухом хапає свою жертву. Для людини її укус не смертельний, але болючий. У місці укусу з'являється інтенсивний, пекучий біль, який плавно поширюється разом з отрутою в частини укушеної кінцівки або тіла. Через 5-6 хвилин починають опухати найближче до місця укусу лімфовузли. Ще трохи пізніше укушена область набрякає, а найближчі м'язи слабшають, через що знижується їх рухливість. Іноді спостерігається утруднене дихання. Біль спадає приблизно через 15-20 годин, а набряк через 2-3 доби. Останнім у цьому списку йде найотруйніший павук України – каракурт. Він же чорна вдова. Каракурти є нічним кошмаром більшості людей і небезпідставно. Виглядає ця істота дуже красиво,
Чорне тільце вінчає розсип з яскраво-червоних плям, розкиданих по верхньому боці черевця. У дорослих особин червоні плями пропадають, павук стає повністю чорним. Розміри невеликі. Самки виростають до 2 см, а самці – до сантиметру. Поширений у південних регіонах країни. Вдень каракурт ховається у високій траві, під камінням, у невеликих канавах, у щілинах тощо. Каракурти не дуже перебірливі в їжі, бо їдять будь-яких помах і не тільки. Завдяки своїй отруті ці павуки не залишаються без видобутку, навіть у дуже несприятливі роки. Укус вдови дуже небезпечний для людини. Через 10-15 хвилин по всьому тілу починає поширюватись сильний біль. З'являється задишка, прискорений пульс, головний біль та запаморочення, блідність, тремор, полювання. У жодному разі не можна відсмоктувати отруту, адже вона має небілкове походження і здатна отруїти навіть через шкіру, не кажучи вже про слину та язик. Місце укусу варто припекти кількома сірниками, гілочкою або чимось ще. Це сповільнить поширення отрути, після чого слід викликати швидку, повідомивши про укус або попросити, щоб вас доставили до найближчої лікарні. Ось такі вони – найотруйніші павуки України. Але попри їхню небезпеку, варто пам'ятати кілька правил, дотримуючись яких можна легко уникнути небажаного контакту. Одягайте вночі довгі штани та закрите взуття. Не намагайтеся роздавити або взяти павука в руку. Не наближайтеся до павука, якщо на обличчі та очах немає захисту. У разі укусу зверніться до лікаря, навіть якщо вам здається, що само пройде. Більшість павуків є корисними і не представляють небезпеки, але знання про небезпечні види допоможуть уникнути неприємностей і забезпечити вашу безпеку. Вивчайте, будьте обережні, і ваша взаємодія з природою буде безпечною.